Схудлі, голодні і змучені. Такими повертаються наші захисники з російського полону. Цілують рідну землю і з жадібною радістю приймають у дарунок наші українські яблука. Шлях від того, як боєць потрапляє в полон чи зникає безвісти, до моменту його повернення довгий і важкий. Для його родичів – через довге очікування, для захисників – через невідомість і ворожу пропаганду. «Шлях із пекла додому» – так називається фільм нашого колеги Назара Довгого. Далі все про цей шлях, наповнений болем, але увінчений щастям і радістю за кожне врятоване життя. Полон є полон. Тобто, дійсно, це не ті умови, за які взагалі мала йти річ перед тим, як ми виходили на евакуацію. З першого дня і по останній, поки я знаходився в полоні, усім своїм хлопцям, з якими я особисто знаходився там, я казав, кожного дня реально, ми повернемось, нас витягнуть. Я запевняв, що ми потрібні, і за нас ніхто не забув і не забуде. Різні родини, різні історії, але шлях до порятунку їх близьких починається саме звідси – з приймальні координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Саме звідси і починається тривалий і виснажливий шлях повернення додому. Юрист-консульти штабу працюють з родичами українських полонених та зниклих безвісти щодня. Спершу опрацьовується базова інформація, ім'я, прізвище, дата народження, військова частина, знання. Приблизна дата та обставини, за яких родич зник. Завдання штабу – зібрати дані про те, де, за яких обставин, з ким і коли людина зникла або потрапила в полон. Підтримати родичів у процесі пошуку, допомогти родичам оформити соціальні виплати, надати психологічну та юридичну підтримку родичам, проконсультувати щодо подальших дій близьких військовополонених та зниклих. Фундатором і організатором початку роботи координаційного штабу є Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Саме в цій структурі від початків чітко усвідомлювали важливість такого інституту. Фундатором є Кабінет міністрів України. Згідно розпорядження Кабінету міністрів, створений тимчасовий орган виконавчої влади, і організацією роботи координаційного штабу займається Головне управління розвідки. Очолює генерал Буданов. Ворог, принаймні своїми діями, заявами, тримає в напрузі практично всіх і увесь час. В будь-якому випадку питання логістики – це дуже складне питання. Правильна організація цього процесу забирає дуже багато зусиль. Всі, хто залучений до цього процесу, розуміють, що в будь-який момент може все піти не по плану. Результат – це понад 2500 повернутих з російського полону українців і українок, як з наших захисників-оборонців, так і цивільних. За даними Уповноваженого Верховної Ради із прав людини Дмитра Лубінця, станом на кінець травня відомо про приблизно 24 тисячі громадян України, зниклих безвісти під час збройної агресії Росії. Українські перемовники тримають постійний зв'язок з російською стороною, однак РФ всіляко гальмує процес обміну, відмовляючись від формули «всі на всі». В той же час омбудсмен повідомляє і про збільшення кількості підозрілих дзвінків родичам військовополонених, що може вказувати на активність шахраїв. Звертаю увагу, це діють шахраї, які наживаються на людському горі. Користуючись емоційним станом рідних, зловмисники телефонують із прихованих номерів та пропонують за гроші надати інформацію про військового або сприяти визволенню з полону. Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради із прав людини. Тож варто послуговуватися лише перевіреною інформацією, яку може надати виключно державний орган. Тож з чого починається пошук зниклої безвісти людини? Звернення до поліції з заявою по факту зникнення. Безкоштовна здача зразків ДНК. Звернення до слідчого та отримання витягу з ЄРДР. Родичі зниклого військового звертаються до ТЦК для отримання акту службового розслідування. З
цього моменту починається виснажливий і тривалий шлях пошуку, до якого залучені різні державні структури і організації. Об'єднаний центр СБУ з пошуку та звільнення полонених. Національне інформаційне бюро. Гаряча лінія 1648. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, сформований при головному управлінні розвідки. Представництво Міжнародного комітету Червоного Хреста. Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, за особливих обставин. У складі координаційного центру, зокрема, працюють представники понад 10 структур. Крім ГУРМУ України, це Збройні Сили України, Служба безпеки України, ДПСУ, Національна гвардія і так далі. Структура координаційного штабу дуже широка. Взаємодіємо також із урядовими уповноваженими. Ми доклали дуже багато зусиль для того, щоб ознайомити людей з тим, що потрібно робити. Зокрема, ми зробили спеціальну дорожну карту, яка покриває всі випадки. Якщо рідний зник безвісти, якщо він потрапив в полон чи, не дай Боже, загинув, там у нас на нашому сайті є всі кроки, що потрібно робити родині. В умовах, коли ворог часто не виконує положення Женевської конвенції, це означає, що не забезпечує доступ до полонених, не верифікує їхнє перебування в полоні, не працює з Комітетом Червоного Хреста належним чином. Збір даних, збір інформації про місця утримання, місця перебування наших захисників, про умови утримання є важливою складовою. Обміни люблять тишу, тому що в будь-який момент все може припинитися. Будь-яка заява когось на в засобах масової інформації може спричинити будь-які геополітичні, наприклад, процеси. Ситуація на фронті може змінитися, і противник використовує питання обміну як питання шантажу української сторони. Консультації як в очному, так і дистанційному форматі тут тривають 24/7. Спеціалісти приймають перші звернення на гарячу лінію, і їм варто не лише надати чітку і докладну інформацію, але й заспокоїти родича зниклої безвісти людини, дати надію. За цими дверима працюють консультанти координаційного штабу. Відбувається вхідне повідомлення від родича військовополоненого, власне, вони отримують першу таку базову інформацію. Тут працює Ігор. Вибачте, можна до вас? Так. Всі родичі, вони звертаються до нас у стані розпачу. І наша задача, окрім процесуальних і юридичних питань, надати їм ще певну первинну психологічну допомогу та заспокоїти їх, тому що це люди, які перебувають в стані стресу. Головним меседжем співробітників штабу – обміни люблять тишу. Не можна ніде і ні з ким публічно ділитися деталями щодо своїх рідних побратимів, які перебувають у полоні ворога, адже можна нашкодити як своєму родичу військовому, так і іншим військовим, які ще залишаються в полоні. Чим більше розрекламована полонена людина, тим вищає ціна обміну. Когось можна було тихенько обміняти, але зайва інформація зашкодила. В справі обміну полоненими важлива тиша. Тобто перемовини, які проходять, вони не потребують якогось розголосу. І якщо та чи інша родина хоче розрекламувати таким чи іншим чином, а люди перебувають в дуже скрутному становищі, вони хочуть щось робити, вони починають всюди писати, наприклад, який хороший мій чоловік, мій син, він брав участь в АТО, приміром, там підбив танк, працював снайпером, і ця інформація, вона може зашкодити. З чого варто почати пошук військовополоненого? В телефонному режимі або через чат-бот внесіть потрібну інформацію до бази Національного інформаційного бюро. Також зателефонуйте на короткий номер з мобільного 1648. Є й міський номер +38 044 287 8165. Також можете скористатися електронною поштою або сайтом. Не варто шукати допомоги в соцмережах, адже це не лише не допоможе, а може нашкодити вашому рідному чи близькій людині. Дотримуйтеся алгоритмів, прописаних в дорожній карті. Там кожен крок і дія цілком зрозумілі. Контактуйте лише з офіційними державними органами та організаціями. Не користуйтеся неофіційними спеціальними телеграм-каналами. Пам'ятайте, немає жодних списків обміну полоненими, є лише безперервний процес, результат якого ми бачимо лише після фактичного обміну.
Втім, це лише перші кроки, адже найважливіше – це знати місце перебування, розшукати конкретну особу, вміти знайти і працювати з чималим масивом інформації, котра часто-густо може бути просто ворожим вкидом, або яку нереально достеменно перевірити. Співробітники СБУ та ГУРМО мають тут чималий пласт роботи. Яким чином інформація збирається і обробляється щодо наших військових або цивільних громадян, які утримуються на території РФ чи тимчасово окупованих територій? Як ви збираєте цю саму доказову базу, що саме в цій колонії є така наявна кількість військовополонених, наприклад? Використовуються абсолютно різні джерела, від відкритих, навіть в тому числі і публічних, моніторингу інформаційного простору. Безумовно, опитуються люди, які вже повернулись з полону на предмет, кого вони бачили поруч, що вони можуть підтвердити. Інформація від рідних, вся можлива, яка збирається, в тому числі і закриті джерела, і агентурна робота, і оперативні дані, безумовно, враховуються. Що потрібно? Заява до поліції, здача зразку ДНК, звернення до об'єднаного центру ПРСБУ, до Мінреінтеграції, Національного інформаційного бюро, Міжнародного комітету Червоного Хреста, робочих груп ООН з насильницьких та недобровільних зникнень, звернення до омбудсмена. А що робити, коли розшукати зникло безвісти немає можливості? Процес пошуку може бути затягнутим і врешті ускладниться в подальшому. А здійснювати пошук на територіях, де відбуваються інтенсивні бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях, вкрай складно. Однак буває і так, коли нашим перемовниками досягнуто домовленостей щодо обміну тілами з іншою стороною. Зокрема, в липні в Україну повернули тіла ще 62 полеглих захисників. Відзвітував уповноважений з питань осіб зниклих безвісти за особливо обставин Олег Котенко. Такі обміни двічі на місяць протягом року відбуваються. Тіла розшуковують і повертають родинам із деокупованих територій, із тих напрямків, де нині точаться бойові дії. На окупованих територіях ми не можемо працювати, тому що немає можливості доступу наших слідчих груп туди, тому що там йдуть бойові дії. І нам приходиться домовлятися з ворогом для того, щоб повертати наші тіла. В нас є інтерактивна карта, на якій ми позначаємо місця, де наші хлопці зникли. Це не означає, що вони загиблі, але вони були там і потім вони зникли. Експерти, які безпосередньо задіяні в процесі, періодично навчаються і вдосконалюють знання за сприяння міжнародних програм та під наглядом інструкторів. Що потрібно, якими навичками володіти або досвідом, або фахом, щоб стати членом пошукової групи? Ну, коли є два поняття – пошук і розшук. Коли ми кажемо пошук, це ті люди, які вже розшукують людей, які загиблі. Тобто є братські могили, є могили, де поховані на наші хлопці. Це ті хлопці, які 14-го року займаються пошуком людей, і якраз таки я долучив їх до цієї роботи. Ми взяли їх на роботу, і вони працюють. Це дійсно професіонали, це люди, які вміють працювати з похованнями. До процесу долучені експерти та криміналісти у складі Київського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Для проведення такого масиву дослідів та ДНК-експертиз були долучені іноземні донори. Це і реагенти, і лабораторії, і технології. З огляду на чисельну кількість запитів та почерговість такої експертизи можна нині чекати від кількох тижнів до кількох місяців. Ба більше, експертизи часом можуть проводитися по кілька разів поспіль, тому процес вимагає від родичів загиблого фізіологічної та психологічної стійкості. Чому обмін військовополонених, але жінок суттєво різниця від однополонених чоловіків? Чому росіяни не воліють віддавати українських жінок? Росіяни взагалі не воліють віддавати будь-яких військовослужбовців українських, тому що вони думають, що вони одразу підуть на фронт знову. Ну, це природне, в принципі, для нашого громадянина, для патріота, бажання повернутися на фронт і продовжити боротьбу за свою землю. Відновлення фізичне, психологічна, емоційна стабільність залежить від клопіткої роботи спеціалістів Центру відновлення особового складу ЗСУ, який входить до групи координаційного штабу з реінтеграції та постізоляційного супроводу. Тут були напрацьовані особливі унікальні практики відновлення бійців. Унікальність пояснюється просто. Такого досвіду ведення подібної війни з її наслідками немає жодна країна, а тому спеціалісти володіють справді корисними методами. Як роботи з такою кількістю людей, які були в полоні, такого конфлікту, такого потужного, такого масового давно вже не було. І, скажімо так, з часів Другої світової війни
ця схема не опрацьовувалася, скажімо, в повному обсязі. От зараз ми беремо схему, яка працює зараз в країнах НАТО, але ми вже привнесли до неї свої елементи, як можна з більшістю кількістю людей працювати якісно, щоб вони повернулися до нормального життя в суспільстві. Ми організовуємо медичну підтримку людей, дослідження, які проводяться з людьми після полону, бо ми знаємо, що багато людей підверглися катуванню під час перебування в полон. Проводимо психологічну декомпресію, тобто повертаємо людину з умов ізоляції до умов нормального життя. Допомагаємо з різними соціальними елементами, такими як отримання паспортів, документів, відновлення банківських карток, для того, щоб людина вже почувалася спокійно в тому суспільстві, в якому вона була відірвана під час війни. Дмитро на війні з 2014-го воював в бригаді «Азов» в Маріуполі. Всі останні роки він і його побратими готувалися до великої війни, адже знали, що війна на сході України вийде далеко за межі. І ворог буде атакувати Україну з усіх напрямків. В лютому 22-го азовці прийняли тяжкий бій у Маріуполі, потрапили у повне оточення, а вже в травні за наказом військового керівництва країни усім гарнізоном вийшли у полон для збереження життя та особового складу гарнізону Маріуполь. Полон для мене, на щастя, був не таким довгим, як для інших хлопців, які зараз ще досі в полоні. Я вийшов восени 2022 року, у вересні, на волю повернувся в Україну, чому безмежно був, по-перше, радий, а по-друге, дуже вдячний, тому що нас не забули тут, в Україні. В травні ви потрапили в полон, в жовтні вас обміняли весь цей час. Наскільки цей, скажімо так, процес був складним, переїзду з одного місця на інше? Як часто вам вселяли надію, що вас обміняють взагалі? Що це був за період в вашому житті? Знаєте, нам постійно нав'язували якусь ненависть до нашої країни. Тобто була постійна розмова за те, що нас ніхто не хоче бачити в країні, що ніхто нами не займається, що проходять якісь перемовини, але наша країна нами не зацікавлена. Тобто була максимальна агітація для того, щоб ми лишилися в Росії, на території окупованих ділянок і тому подібне. Але ж, я ж кажу, ми військовослужбовці і прості українці, і кожен з нас, він знав і вірив, що нас хочуть бачити в нашій країні, що нами займаються, але всі ми розуміли, що це справа часу і треба почекати. Як сім'ї, так люди, народ України, ну і спецслужби, в тому числі ГУР, в тому числі там Офіс Президента України, вони боролися за кожного військовополоненого, що робиться і надалі, і наразі, і зараз. До жінок в полоні ставляться якось інакше, ніж до чоловіків? Знаю, що росіяни взагалі жінок неохоче повертають. Вони ставляться до нас як до військовослужбовців. Тобто там немає того, що вони ділять, жінка це чи чоловік. Вони, перш за все, розуміють, що ми патріоти, що ми любимо свою країну і що ми є військовослужбовцями. А дівчина ти чи то хлопець, це вже їх, ну, як то кажуть, байдуже. Робота в координаційному штабі триває по різних напрямках. Тут налагоджена тісна співпраця із іншими громадськими організаціями та інформаційними ресурсами, які можуть допомогти розшукати людину. Щодня проводяться офлайн та онлайн зустрічі. Родичі полонених щоразу отримують нову і необхідну інформацію, консультації, юридичну та психологічну допомогу. Знаєте, повномасштабна війна – це взагалі річ непроста. Ось, і я скажу так, що ми розуміли, що щось відбувається, але, я скажу, не до кінця були готові внутрішньо до цього всього. Але ми взяли себе в руки, кожен з нас ось підтримував один одного і, як то кажуть, пішли в бій. Ви практично півроку були в полоні, з весни до осені. Про що думали, з ким, можливо, комунікували, як вас заряджали, так би мовити, ФСБшники? Довго будете, недовго, обміняють, не обміняють, про що думали? Знаєте, було дуже багато розмов з ФСБшниками. Казали, що нашої країни вже немає, що повертатися нікуди. Агітували, щоб ми залишалися
на їхній території. Ось. Але ми знали і вірили, що нас чекають, що працюють над тим, щоб нас повернути. Ось. І ніхто в цьому не сумнівався. Важливо. Інформаційної тиші мають дотримуватися не лише родичі зниклих безвісти і полонених, але й представники ЗМІ, волонтери, блогери. Всі ті, хто дотичні до процесу і часу може некоректно подати інформацію. Зокрема, в частині процесу пошуку та його результативності. Або ж в питанні тлумачення тієї чи іншої інформації. Що стосується статусу людини, чи він або вона є у полоні і вважається військовополоненим, чи все ж таки загиблим. Від цього залежить розмір компенсації від держави родичам. 99% родин отримують усі соціальні гарантії. Всім, хто вважається зниклими безвісти, щодо яких поки немає точної інформації, не знайдене тіло, не зроблено аналіз ДНК, військова частина нараховує гроші на рахунки. Тож звертайтеся до координаційного штабу, тут вам неодмінно допоможуть. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими працюють юристи, які допомагають людям з дуже широкого кола питань. Зокрема, аби родини полонених або зниклих воїнів могли отримувати належні їм кошти. Ми координуємо роботу та створюємо плани щодо відвідувань родин. Тобто люди можуть або родини захисників записатися на індивідуальні зустрічі. Ми також працюємо з громадськими організаціями, тому коли громадська організація робить запит щодо зустрічі із відповідними представниками, ми також організуємо. Суть і наявні проблеми щодо процесу повернення близьких або їх подальша реінтеграція та реабілітація озвучуються на різних майданчиках, в тому числі і на міжнародних, зокрема ПАРЄ, ООН, в парламентах різних країн світу. Тут суть полягає лише в такій собі промоції, тобто це є така, знаєте, політична складова, озвучити проблематику за кордоном. Чи є конкретні результати, от, скажімо, після виступу представника там того чи іншого військовополоненого, представника родини, да, до нього приходять чи до неї, пропонують якісь конкретні свої послуги, чи як це виглядає? На наші зустрічі приходять представники різних відомств та міжнародних організацій, в тому числі посли інших країн. Тому важливо, щоб ці люди безпосередньо чули від самих учасників, від жертв війни про ситуацію, яка склалася. Реалії нашого життя, звісно, не такі, як нам всім хотілося б. Аби всі зниклі безвісти були живі, аби всі полонені повернулися до своїх родин. Однак для цього на різних рівнях і 24/7 робиться все можливе. І ми щиро сподіваємося, що таких радісних емоцій на обличчях наших співвітчизників буде дедалі більше. Ми шукаємо можливості, щоб продовжити діалог, щоб повернути наших громадян, тому що це найсвятіше, що в нас є, і наша робота якраз і полягає в тому, щоб домогтися їхнього повернення. Вони всі разом гуртом працюють над тим, щоб повернути усіх хлопців і дівчат до останнього назад додому. Я дякую Офісу Президента, Буданову, координаційному штабу, всім, Ірині Андріївні Верещук, всім, хто займається обмінами. Мене особисто займався нашими військовослужбовцями. Це дійсно надзвичайно важка робота. Україна пам'ятає про кожного і знає, і робота ведеться постійно. Обміни регулярні. Правоохоронці, прикордонники, нацгвардійці по 80, по 100, по 120, по 200. Саме в таких кількостях нам вдається повертати наших військовополонених з російського полону. Але врешті держава, Україна як інституція робить все можливе на різних рівнях для того, щоб кожен українець врешті-решт повернувся на батьківщину.